Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко звітую про сьогоднішній день. Доба почалась з атаки іранськими дронами, і з них більшість вдалося збити. 11:14. На жаль, були і влучання. Поранені троє працівників ДСНС у Хмельницькому, двоє загинуло. Мої співчуття родинам. Другий дрон влучив якраз тоді, коли почалось гасіння пожежі після першого. Власне, передусім тому нам і потрібен авіаційний компонент ППО, сучасні бойові літаки, щоб можна було убезпечити від російського терору всю територію нашої держави. ППО повноцінне тоді, коли забезпечується, зокрема, авіацією, сучасною авіацією. Наші льотчики разом з нашими зенітниками, разом з усіма воїнами і фахівцями наших повітряних сил вже роблять велику роботу. Але повністю зможемо захистити небо, коли буде прибране авіаційне табу у відносинах з нашими партнерами. Увесь день тривала робота в Одесі та Одеському районі з ліквідації наслідків аварії на енергомережі. Було масштабне відключення, але вже протягом дня вдалося відновити подачу електрики. Станом на вечір вся критична інфраструктура і абсолютна більшість споживачів з електрикою. Я дякую усім енергетикам, усім ремонтним бригадам, які забезпечили швидкий результат. Україна демонструє і демонструватиме, що наша стійкість вища, ніж будь-які очікування. Провів сьогодні кілька нарад з представниками уряду та силового блоку, зокрема нараду з головою Служби безпеки України Василем Малюком з поточних питань щодо наших кроків найближчим часом для захисту держави. Жодного шансу будь-яким внутрішнім загрозам не залишимо, так само, як і зовнішнім. Звичайно, постійно перебуваю на зв'язку з нашими командувачами. Особлива увага, ситуація на Сході, зрозуміло, на Донеччині. Бахмутський напрямок, ситуація стає постійно складнішою. Постійно ворог знищує все, що можна використовувати для захисту наших позицій, для закріплення і оборони. Наші воїни, які обороняються на Бахмутському напрямку, справжні герої. Дякую кожному і кожній, хто героїчно тримає цей напрямок та інші напрямки на Донбасі. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашим воїнам і робить усе, щоб наші оборонці мали якнайбільше зброї, далекобійної зброї, потужної зброї. Сьогодні у Києві з візитом перебувала міністр фінансів Сполучених Штатів. Я подякував їй за життєво важливу фінансову підтримку для нашої держави, обговорили нашу поточну взаємодію і на рівні між Україною та США, і також на рівні глобальних фінансових інституцій, зокрема МВФ. Обговорили потреби у відбудові в Україні і відновлення справедливості для наших людей та усього вільного світу. Це запуск реального механізму компенсації збитків, завданих цією війною. Компенсації за рахунок російських активів. Це непросте завдання, але реалізувати його, направити російські активи на відшкодування збитків за війну, це буде одним з найпотужніших ударів вільного світу і по цьому агресору, і по будь-яким агресіям загалом. Думаю, формат відшкодування буде знайдений, і Росія заплатить за свою війну в усіх сенсах. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою за Україну. Я дякую усім, хто допомагає. Світла пам'ять усім, чиї життя забрав російський терор. Слава Україні!